Вітаю! Новини на відкритому. У студії Юлія Демченко і про події середи. Найближчим часом розповідатимуть наші кореспонденти. На Дніпропетровщині знову антирекорд. За минулу добу – 1023 нові випадки коронавірусу. Антисептики, маски, рукавички, стрічки для соціальної дистанції. Дніпро готується до другого туру виборів, який відбудеться 22 листопада. Виселяли з поліцією. У Дніпрі квартиру не поділили орендодавці та винаймачі. Як не втрапити в халепу, дають поради юристи. Розірвало навпіл. У Дніпрі на житломасиві «Перемога» Субару зіткнулася із таксі. Від удару «Таврія» розпалася на дві частини. Водіїв ушпиталили, один у важкому стані. І тепер про це та інше більш детально. На Дніпропетровщині знову антирекорд. За минулу добу 1023 нові випадки коронавірусу, повідомляють в обласному департаменті охорони здоров'я. Найбільше хворих у Дніпрі – 565 людей. З початку пандемії в регіоні виявили 23 900 хворих на COVID-19. Загрозлива статистика і в Україні. За попередню добу недугу діагностували майже в 12,5 тисячі людей. Крім Дніпропетровщини, складна ситуація в Києві, Черкаській, Київській і Запорізькій областях. У МОЗ вкотре закликають українців дотримуватися правил, вчасно звертатися до лікарів, а всі запитання про хворобу спрямувати на гарячу лінію контакт-центру. 0800 60 20 19. Ще раз кажу, 0800 60 20 19, цілодобовий контакт-центр Міністерства охорони здоров'я, де вам нададуть всю необхідну вичерпну інформацію щодо того, якщо ви відчуваєте певні симптоми COVID-19 або не знаєте, що вам робити в цій ситуації, ми фіксуємо всю інформацію і нікого без відповіді не залишимо. Україна закупить 6 мільйонів експрес-тестів. Рішення уряду про виділення 1 мільярда гривень на їхню закупівлю підтримав бюджетний комітет Верховної Ради. Тести отримають переважно сімейні лікарі та мобільні бригади швидкої допомоги. Ще 900 мільйонів гривень спрямують на додаткове забезпечення лікарень киснем. Кошти підуть і на підготовку мобільних госпіталів. Найближчим часом уряд також впровадить низку додаткових цифрових інструментів, які мають допомогти у боротьбі з пандемією. Це і електронний запис на ПЛР-тест, і додатковий контроль на самоізоляцію, за самоізоляцією завдяки додатку вдома, і національна система QR-кодів, яка фактично буде сповіщати громадян, що вони були в одному приміщенні з захворівшою людиною. Не коронавірус. Авторитетний британський словник обрав слово 2020 року, яке об'єднало мільярди людей. Локдаун – це заборона на соціальну взаємодію і вільне відвідування будь-яких місць. За останній рік використання слова «локдаун» у ЗМІ та інтернеті зросло 400 тисяч разів до чверть мільйона. В десятці найбільш популярних термінів, пов'язаних із COVID-19, самоізоляція, соціальна дистанція, неоплачувана відпустка і коронавірус. У деяких країнах жорсткий локдаун вже діє. Зокрема, в Австрії обмеження до 6 грудня. Можна виходити з дому тільки за потреби. Зачинені паби, ресторани, працюють лише продуктові магазини, аптеки і банки. Школи на віддаленому навчанні. М'який локдаун планують посилити і в Німеччині. Дітям дозволять у вільний час зустрічатися тільки з одним товаришем, а дорослим спілкуватися тільки з однією родиною. Більше про закордонний локдаун знає Вікторія Вахрушина. Коронавірусний антирекорд в Америці. Днями за одну добу виявили понад 150 тисяч нових випадків ковід та майже 1000 летальних випадків. Проте ситуація у кожному штаті суттєво відрізняється, каже колишня дніпрянка, а зараз мешканка штату Колорадо Олена. Розповідає, більшість випадків фіксують у туристичних містах. Проте обмеження майже всюди однакові. Можливі заходи вуличні, тобто це 175 людей, можуть зібратися, так, якщо це приміщенні, то лише людей можливо, щоб були у купі. Так, що стосується спортивних клубів, то це лише 25% заповнення. І, ну, якщо це там якесь групове заняття, то лише 25 чоловік.
А от у Литві кожному місцевому мешканцю про нові обмеження сповістили в СМС. Відтепер в Україні всі клуби, бари та магазини обмежили роботу, а деякі навіть взагалі закрилися. Прийшло сообщення на телефони, що тепер, виходячи на вулицю, ми повинні з собою постійно брати маски. І не тільки в публічних містах, ну, взагалі на вулиці носити постійно маски. Мешканці країн, де запровадили локдаун, зазначають, карантин менш жорсткий, ніж був навесні. Тому дотримуються всіх обмежень. Усе заради зменшення коронавірусної статистики. Люди взагалі тут носять маски, навіть не потрібно просити. От я знаю, що на вулиці можна ходити без маски взагалі, але багато хто носить навіть там в десь там в диких, ну, у нас є такі open space, так, ну, такі парки, де, в принципі, можна загубитися і нікого не побачити за цілий день, коли ти тут гуляєш. Але вони все одно носять маски, навіть якщо немає як такової загрози. У Польщі в зв'язку зі зростанням випадків зараження коронавірусом влада ухвалила рішення закрити непродовольчі магазини в торгівельних центрах, театри і кіно. Всі учні перейшли на дистанційне навчання. Якщо число інфікованих стрімко ростиме, то в Польщі запровадять національний карантин і заборону на поїздки. Такі заходи безпеки, переконані за кордоном, дозволять стримати поширення інфекції, поки не з'явиться вакцина від коронавірусу. Наразі в більшості країн локдаун ввели до кінця листопада, проте планують продовжити його як мінімум до кінця року. Вікторія Вахрушина, Євген Куденцов, Олександр Вернигоров, Open News, телеканал «Відкритий». Безпечне голосування. Дніпро готується до другого туру виборів, який відбудеться цієї неділі, 22 листопада. Аби не спричинити ще більшого поширення коронавірусу, Дніпровська міськрада передає на виборчі дільниці протиепідемічні засоби. Серед них антисептики, маски, рукавички, стрічки для соціальної дистанції. У Дніпрі працюватимуть 425 дільниць, більшість з них у школах та закладах культури. Ми проінспектували, проаналізували те, що ми видавали попереднього разу. Зараз ми розуміємо про те, що деякі речі, такі як плакати, їх ми виготовили в повній мірі для того, щоб забезпечити всі виборчі дільниці. А такі, як там термометри, скажімо, вони позалишалися, і ми буквально там забезпечуємо ті виборчі дільниці, на яких термометри вийшли з ладу. На кожну дільницю нам видали по 4 санітайзери, одну стрічку захисну для нанесення розмітки для безпечного проведення виборів, для того, щоб була дистанція між людьми. Маски будемо розподіляти у зв'язку з кількістю виборців на кожній дільниці, тому що у нас є і великі, і середні, і малі дільниці. Під час другого туру правопорядок забезпечуватимуть поліція та муніципальна варта. З 20 листопада під охорону візьмуть всі 425 виборчих дільниць. Залучать понад 1000 поліціянтів. У день виборів правоохоронці слідкуватимуть за порядком на дільницях та прилеглій території. Також у поліції нагадали, що за агітацію в день тиші та підкуп виборців передбачена адміністративна та кримінальна відповідальність. В день виборів буде задіяно на охорону приміщень територіальних виборчих комісій 886 поліцейських, 140 поліцейських спеціального призначення, 150 військовослужбовців Національної гвардії України і 50 поліцейських управління поліції охорони. Відкриття виборчих дільниць для проведення голосування відбудеться о 8 годині 22 числа, котре буде тривати до 20-ї години. День тиші, нагадаю, наступає з 0 годин 21-го, 11-го. Якщо якісь будуть звернення з боку органів поліції, що потрібна якась їм допомога, посилення нарядів, то ми наряди посилимо. Но в цілому ми працюємо і в вихідні дні також. Автопатрулі у нас працюють з 8 до 8 ранку цілодобово, піші патрулі у нас працюють з 8 ранку до 20. Карантин вихідного дня на організації та проведенні другого туру виборів не позначиться. На цьому наголошують у Центрвиборчкомі. Голосування відбуватиметься відповідно до положень Виборчого кодексу України, але з певними карантинними обмеженнями. У ЦВК не виключають, що саме через це явка виборців 22 листопада може бути ще нижчою, ніж 25 жовтня.
У нас була підготовлена на перший тур відповідна інструкція для членів дільничних виборчих комісій щодо організації процесу голосування і приміщення для голосування. Ми її уточнили, вона зараз доопрацьовується, вона буде роздрукована і під час повторного голосування буде фізично доставлена на кожну дільничну виборчу комісію по примірнику. Ще будуть надруковані і додатково ще роздані інформаційні плакати щодо роз'яснення протиепідемічних заходів. Безпечні, маневрені, комфортні. До Дніпра прибули ще 45 великих автобусів. Їх придбали 3 автопідприємства, що обслуговують міські маршрути. Деякі буси вже на лінії, зокрема на 101-му та 146-му маршрутах. Інші ще проходять технічну перевірку. У транспортному департаменті міськради кажуть, зараз містом курсують понад 250 великих автобусів. До кінця року їх буде 330. В новеньких машинах проїхалася і знімальна група. Група відкритого. Анатолій Романенко – один з найдосвідченіших кормувальників на 101-му маршруті, кажуть на підприємстві. Його водійський стаж майже 16 років. Чоловік розповідає, до цього сидів за кермом різних машин, але «Вольво», які зараз вийшли на лінію, перевершують очікування. Автобус легкий в керуванні і маневрений. А за комфорт в салоні відповідає система «Клімат-контроль». От ти завів машину, все включилось у неї. Поки ми стояли в очереді, вона стила з 22 до 18. Зараз воно повністю працює, печки, він слышно, вони гудять. Зараз вона на гоні 22, вони виключаються. Тільки на градус падає, вони опять включаються. По периметру автобуса батареї всі повністю гарячі і все время. Комфортна температура для чоловіка 22. От 22 літом холодить, 22 зимой топить. Задоволені новими великими автобусами і пасажири. Майже 40 посадкових місць, м'які сидіння, є навіть паски безпеки. Транспортом я пользуюсь каждый день. За последнее время я смотрю, что меняются маршрутки на лучшие, комфортнее, больше пространств. Но мне удобнее в автобусе. Все новое, конечно, и теплее, и удобнее. Очень такие. Хорошо людей больше помещаются. А у маленькие набиваются абсолютно. На автопідприємстві, говорять, наразі обслуговують 9 маршрутів в різних районах міста і поступово міняють середні автобуси на великі. Нещодавно їхній автопарт поповнили ще 17. Частина з них вже вийшла на маршрути, інша проходить передресове технічне обслуговування і хімчистку. Після машини перебрендують у дизайн-код міста і вони вийдуть на лінію. Маршрути номер 101, маршрут 146А, 146Б, маршрут номер 107. Це перше туди, куди ми продовжуємо. Завозить автобусы, куда мы продолжаем их ставить. Машина настолько продумана, машина настолько правильно сделана, что все сделано для комфорта пассажира и для комфорта водителя. У транспортному департаменті міськради кажуть, Дніпро продовжує замінювати застарілі маршрутки на великі автобуси. За останні 2 тижні до міста приїхали ще майже півсотні бусів. Цьогоріч автопідприємства, що обслуговують міські маршрути, загалом придбали 120 автобусів. Автобуси у нас зараз масово заходять в місто Дніпро. 10 автобусів вже знаходяться на маршрутах міста і 34-35 проходять додаткову підготовку, тобто вони формуються в дизайн-код міста Дніпро та проходять технічне обслуговування перед рейсами. І вже найближчі 1,5-2 тижні вони також вийдуть на маршрути. Зараз у Дніпрі половину міських маршрутів обслуговують великі автобуси. Загалом понад 250 машин. А до кінця року їх кількість зросте до 330. Альона Вітрова, Василь Самовар, Open News, телеканал «Відкритий». Поповнили колекцію. Дніпровському митному університету генеральний консул Німеччини передав уніформу німецьких митників. Так за 3 роки у виші назбирали костюми працівників митниць 15 країн. Університет співпрацює із зарубіжними митними адміністраціями і відправляє студентів на навчання за кордон. Зокрема, до Польщі, Південної Кореї, Італії. Нині ж планують домовитися про обмін студентами із Німеччиною. Відтак виші вражав гостей своїм єдиним у Європі. Європі музеї митниці. Усі експонати там – історичні цінності, які митники вилучили у зловмисників та повернули до України. Серед них – монети, книги, ікони, зброя. Форма в даному випадку безперечно важить, але вона радше є знаком, символом того співробітництва, яке налагоджується між університетом та митною адміністрацією Німеччини. І ми сподіваємося, що цей початок, цей добрий знак, якби знаменуватиме для нас подальшу плідну співпрацю.
Від Катеринославу до Дніпра. У будинку губернатора відкрився музей міста. На першому поверсі 5 залів із сучасною акустичною системою, проєкторами та інформаційними панелями. Значна частина колекції зібрана зусиллями містян. Серед експонатів – катеринославська цегла, піаніно початку ХХ століття, аптекарські склянки, катеринославська періодика. Відвідувати музеї дніпряни зможуть після зняття карантинних обмежень. Однак вже зараз всі бажаючі можуть поповнити колекцію закладу власними реліквіями та артефактами. Для цього потрібно звернутися до працівників музею. Зусиллями всього міста ми знайдемо і техніку, і можливість перевезти, перенести, відремонтувати, довести до того ладу, коли це може стати найкращим екземпляром нашої експозиції. Ми все це зробимо. Тут досить спеціалістів і досить завзятих людей. Ми плануємо в дальнішому в самому домі губернатора робити реконструкцію і підготовку других експозиційних залів. І в тому числі поміщення для того, щоб наші історики, краєведи, студенти, всі люди, яким подобається історія міста, які хочуть її вивчати, могли в тому числі проводити тут научні дослідження. Вечірня поїздка перетворилася на криваву аварію. Опівночі на житловому масиві «Перемога» зіткнулися легковики «Субару» і «Таврія». Від удару останню розірвало на дві частини. За попередньою версією правоохоронців, «Таврія» виїжджала з провулку на проспект Героїв. У результаті ДТП обоє водіїв опинилися в лікарні. Як вони почуваються? Далі в сюжеті. На житловому масиві «Перемога» зіткнулися дві автівки – «Субару» та таксі. «Таврія» виїжджала з провулку на проспект Героїв. У цей момент «Субару» їхав проспектом у бік Південного мосту. Пасажирів в автівках не було, обох водіїв 38 та 49 років у важкому стані доправили до лікарні. У одного мужчини – це черепно-мозгова травма, закрита травма грудної клітки, і второго мужчини – закрита травма грудної клітки, відкрита черепно-мозгова травма, рвана рана правого колінного суставу і контузія лівого глаза. Медики кажуть, обстежили пацієнтів та надали їм кваліфіковану допомогу. Водій «Субару» тепер лікуватиметься у медзакладі за місцем прописки. А таксиста, який постраждав найбільше, доправили до лікарні імені Мечникова. Після стабілізації стану пацієнт поданий до операційної, проведено ушивання розриву кишківника, дренування черевної порожнини, проведена хірургічна обробка лівого ока. Пацієнт продовжує своє лікування в реанімаційному відділенні. Стан його залишається важким, він у свідомості, але обставин травми не пам'ятає. У поліції кажуть, причини автотрощі з'ясовуються. Наразі триває слідство. Обох водіїв перевірять, чи не споживали вони наркотичних засобів та алкоголь. Проведуть експертизу транспорту. Слідчі Дніпровського відділу поліції внесли відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною 1 статті 286 Кримінального кодексу України порушення правил дорожнього руху або експлуатації транспорту особами, що ними керують. Інна Таранець, Сергій Язовський, Денис Крикус, Open News, телеканал «Відкритий». Виселяли з поліцією. У Дніпрі квартиру не поділили орендодавці та винаймачі. Пожильці, переконані, натрапили на шахрайську схему. Мовляв, власники житла намагаються видурити в них кревні та вигнати на вулиці з трьома дітьми. Що спричинило конфлікт та як діяти у схожих ситуаціях? Далі Інна Таранець. Квартирне питання. У Дніпрі трикімнатну квартиру не поділили орендодавці та винаймачі. Антон каже, разом з жінкою та трьома дітьми на Малиновську 38 проживають третій місяць. Договір з власниками оселі укладали на півроку. Навіть обговорювали продовження терміну оренди. Комірне, запевняє, платили справно через Приват-24. Однак у листопаді власники оселі заявили, тепер гроші треба віддавати готівкою. Сума чималенька – 7,5 тисяч гривень. Антон побоявся сплачувати їх без документального підтвердження. Тому затребував акт передачі коштів. Орендодатори відмовились. Вони написали нам письмо, в якому повідомили про те, що їм в кавичках негде жити. Вот. І про те, що 4 декабря вони чекають нашого виселення. Не чекаючи грудня, власник квартири вломився до винаймачів житла вже цими вихідними. В присутності поліції він розмахував ломом,
перед замком, буду, угрожал вскрыть квартиру, взломать. Вот. Патрульные полиции как бы занимали нейтральную полицию, но, позицию. Говорили о том, что это его квартира, и он, там, его дверь, он в принципе может... имеет право делать то, что он хочет. Саме так власники житла і чинили, каже чоловік. Запрошували гостей, намагалися викидати речі жильців та окупували кухню до вечора. Ви здали квартиру, ви отримали задаток, ви отримали авансом 2 місяці оренди. Ще 2-й місяць оренди, оплачений авансом, не закінчиться. Ви почали требувати виселення. Этот террор продолжался с 11 до около 7, когда уже там третий наряд приехал, или четвертый, я уже устала от этого. Мне стало плохо, они хихикали, смеялись, меня снимали на камеру, как мне вот это меня муж вел, ну, еле. Ну, я чувствовала просто не то, що уніження. У власників квартири своя правда. По-перше, їм самим знадобилось житло. По-друге, винаймачі не заплатили за листопад. Ми були 4-го, ми їх якось предупреждали. За 2 тижні вони не написали, не дзвонили, нічого. Ну, живуть далі на морозі, не платять, як би, платять, ну, далі наматують комунальні і оплачувати, ні, так розумію, не збирали. Адвокат Станіслав Ліфлянчик каже, за законом виселити людей з квартири можна за спільною згодою. Це має бути прописано у договорі. Або ж, якщо орендарі завдають матеріальних збитків власнику. Однак довести це не так просто. Єдиний інструмент воздействия одного на другого – это обращение с исковым заявлением в суд. То есть, если ограничили доступ в квартиру, это значит снятие этого ограничения. Если возникла задолженность, значит о взыскании задолженности. Саме тому, продовжує юристи, необхідно вимагати від власника документального підтвердження передачі грошей за житло. Однак, поки ваша справа дійде до суду, строк оренди може вже завершитися. Тому перш ніж зв'язати себе домовленістю з іншим власником квартири, орендарям юристи радять перевірити інформацію у відкритих реєстрах. Є у нас реєстри. Реестр прав власності, во-первых, нерухомого майна, где можно проверить это все дело. Во-вторых, вы у самого арендодателя должны запросить документы на проверку права собственности. И в-третьих, есть у нас реестр судовых решений и сайт судовой влады, где можно по фамилии, имени, отчеству собственника посмотреть, нет ли каких-либо судов. А власникам квартир проконсультуватися з юристами, не соромитись запитувати у винаймачів довідку про доходи та контакти попереднього орендодавця. А також зафільмувати стан оселі до того, як пустити до нього нових жильців. Інна Таранець, Сергій Язовських, Денис Крикус, Open News, телеканал «Відкритий». Країна має знати своїх героїнь. У Дніпрі відкрилася фотовиставка про жінок, які на рівні з чоловіками захищають нашу державу. В експозиції понад 30 світлин. На них військові, волонтерки, лікарки, психологині. Відвідала виставку і наша знімальна група. У Дніпрі відкрилася фотовиставка про захисниць, які служать у Збройних силах України. Жіночі обличчя споглядають з понад 30 знімків. На фото і Людмила Калініна. У 2014 році вона захищала східні кордони на Донбасі. Спочатку як медсестра, потім як розвідниця. Зараз, дивлячись на світлини, згадує часи на передовій. Я учасник Іловайської битви, Іловайського котла. Виходила по розстрільній дорозі 29-го. Августа была ранена, находилась в плену 2 месяца, 2 дня, и потом 2 месяца госпиталя. Перевелась в Национальную гвардию Украины, в Збройные силы Украины, где продолжила службу еще 3 года. Анжеліка родом із Донеччини. У 2014 році відчула на собі всі жахи війни. Друзі-військовослужбовці надихнули її піти до Збройних сил та захищати Україну. Жінки доказують, що не тільки чоловіки можуть захищати нашу батьківщину. І кожна друга жіночка, вона є матір'ю. І жінки хочуть, щоб їхні діти зростали в мирній країні, хочуть гарного майбутнього. На Дніпропетровщині понад 27 тисяч учасників бойових дій та ветеранів АТО. З них понад 1000 саме жінки. Їхній внесок у боротьбу за мир неоціненний. Ця фотовиставка показує, наскільки важлива наразі роль, і вона постійно підвищується, роль жінок у військових операціях, у громадському житті, взагалі у нашому такому неоднозначному становищі і постійно суспільстві, яке трансформується. Фотовиставка присвячена 20-й річниці ухвалення резолюції Ради безпеки ООН «Жінки, мир та безпека». Експонуватиметься вона до 24 листопада, а далі вирушить Україною. Переглянути її можна у холі облдержадміністрації.
Вікторія Вахрушина, Денис Крикус, Open News, телеканал «Відкритий». Пригодницька стрічка. У Дніпрі зняли другу частину гумористичної короткометражки про грабіжників. Перша частина побачила світ навесні. Тоді за сюжетом Бонні і Клайд пограбували аптеку та викрали маски. Однак злодюг поцупили невідомі. У другій частині парочка вкрала гроші та документи, але їхнє життя обірвалося. Фільм з елементами гумору та іронії. Створювався він силами ентузіастів. Все ребята, которые задействованы в этом проекте, они все энтузиасты, им была просто интересна эта идея поучаствовать во всем этом и как-то себя проявить. Это был проект больше благотворительный, потому что часть денег мы отправили человеку, которому потребовалось на операцию. Вот, поэтому все своими силами, единственное, на что вот мы действительно потратились, это на камеру, которую мы заказывали в Киеве. Нереально, але факт. В оранжереї ботанічного саду ДНУ зібрали екзотичний врожай монстери делікатесної. Це найбільша ліана, яка зазвичай росте у вологих тропічних лісах Амазонії. Проте, як з'ясувалося, унікальна рослина може плодоносити не тільки у джунглях, а й в Україні. Їй підходять наші кліматичні умови. Уже понад 20 років делікатесну монстеру вирощують у Дніпрі і щороку збирають плоди завдовжки до 20 сантиметрів. Вони із аромат. Ароматною м'якотю всередині та з ананасово-банановим смаком, за що в народі отримали назву бананас. Цьогоріч плоди монстери вперше дали насіння. Що цікаво, от останніх два полоношення, в ньому були вже кондиційні семена. Тобто, немного семян на саплоді, але, тим не менше, там було где-то штук, около десятка, вполне сформированих, зрілих семян. Тобто, вже почався процес семенного розмноження. Тобто, раніше вона семян в своих соплодиях не давала. А от в этом году два последних соплодия имели семена. І на цьому наш випуск завершений. Більше новин читайте на нашому сайті opentv.media. Дивіться сюжети в соціальних мережах та на нашому YouTube-каналі. А я з вами прощаюся. Залишайтеся з відкритим. Нехай щастить!